Miami International, Okeechobee, Florida, USA. Contact us at info@wrmi.net. Visit us on the web at www.wrmi.net. Vous écoutez la radio pour la paix internationale. Ви слухаєте Міжнародне радіо за мир. Ви слухаєте Міжнародне радіо за мир, радіо без цензури. Вітаю вас, шановне товариство. Слава Україні! 24 лютого 2022 року Росія напала на Україну. Вже вкотре. Перший напад був у лютому 2014 року. Тоді росіяни захопили український Крим та згодом його незаконно анексували. Потім Росія підпалила наш український Донбас. І тепер, 5 місяців назад, вже повномасштабна війна. Дехто говорить, що це Путін напав на Україну. Але це не Путін, не міністр оборони і не начальник Генерального штабу вбивають, катують та калічать долі людей в Україні. Це російська армія. І це не війна лише Путіна. Це війна всієї Російської Федерації проти України. Ми зібрали думки декількох людей з України та за кордону про цю війну.